диверсантів вистачає і на Волині. І вони уже тут певний час були, вони готувалися, вони потрапляли на Волині не тільки з Росії, і з Білорусі, через інші мережі. Тому максимальна пильність, виваженість, спокій, організованість. Якщо ви бачите, що з вами спілкується в різний спосіб, через інтернет або особисто підозріла особа, повідомляйте в Нацполіцію про такий факт, про таку людину, і тоді вже далі правоохоронці будуть цими людьми займатися. Насправді вороги можуть бути поруч.